Уявіть собі місто-мільйонник, південне, живе, шумне і раптом темрява. Не на годину, не на одну ніч, а на дні. Одеса без світла живе більше тижня. І це вже не просто аварія. Це надзвичайна ситуація державного рівня. Більше 10 діб без електроенергії для частини міста, без стабільного зв'язку, без води, без тепла. І в якийсь момент у соціальних мережах з'являються кадри, які миттєво розлітаються по країні. Люди виходять на дорогу, автівки зупиняються, у руках плакати з простим відчайдушним надписом «Дайте світло». І тут починається найнебезпечніше – інтерпретації. Хтось пише про бунт, хтось про стихійні протести, хтось про межу, за якою вибух. Але що насправді відбувається в Одесі? Чи дійсно місто на межі соціального зриву? І головне, чому саме Одеса стала мішенню настільки концентрованого удару саме зараз? Про це сьогодні говоримо на Newsroom. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я вас вітаю. Друзі, якщо для вас важлива чесна аналітика, без істерики, підтримайте канал підпискою, поставте вподобайку цьому і взагалі кожному відео, яке ви переглядаєте на нашому каналі. Це реально допомагає нам працювати далі. Ну, а тепер по суті. Почнемо з фактів. Після масованої атаки по енергетичній інфраструктурі Одещини регіон офіційно перевели у режим надзвичайної ситуації державного рівня. Це означає одне – проблема настільки масштабна, що ресурсів області вже недостатньо і підключається вся країна. Станом на останні зведення, десятки тисяч споживачів залишаються без світла навіть після цілодобової роботи аварійних бригад. Енергетики працюють без перерв. Бізнесу – жорсткі обмеження. Пріоритет – лікарні, водоканали, пункти незламності та критична інфраструктура. Все інше чекає. І тепер давайте відмотаємо стрічку трошечки назад, щоб зрозуміти, чому відновлення таке складне. Найпотужніший удар припав на ніч проти середини грудня. Росія використала десятки ракет і сотні дронів, а головне, вперше масово застосувала по Одесі ракети типу «Кінжал». Це не хаотичний обстріл, це точкова атака по вузлових елементах системи. Було пошкоджено кілька ключових підстанцій. Не район, не мікрорайон, а вузли, через які живиться половина міста. Результат – системний обвал. Коли світло не просто зникає, а енергосистема буквально падає. Паралельно удари по портовій інфраструктурі. Пошкодження в портах Одеси та Чорноморська. Влучання в цивільні об'єкти, у тому числі в іноземні судна. І тут важливий момент, який часто губиться за емоціями. Одеса – це не просто місто. Це вузол енергетичний, логістичний, торгівельний. Через одеські порти йде український експорт, зокрема зерно. Основні покупці – Туреччина та Китай. Тобто, завдаючи ударів по Одесі, Росія, зокрема Путін, свідомо б'є по економічних інтересах третіх країн. І це не випадковість. Про це ми ще насправді поговоримо. А поки повернемося до людей. Отже, як сьогодні живе Одеса? Генератори як фоновий шум життя. Черги за водою. Пункти незламності переповнені. Телефони заряджають по черзі. Інтернет з'являється уривками. Опалення нестабільне або ж відсутнє. Це виснажує. Це б'є по нервах. І це нормально, що люди виходять і кажуть, нам важко. Але називати це бунтом або ж дурість, або ж свідома маніпуляція. Те, що ми бачимо, це сигнал болю, а не спроба хаосу. І, до речі, напишіть у коментарях, будь ласка, звідки ви дивитеся це відео. Місто, населений пункт чи країна. Якщо ви, наприклад, з Одеси або ж Одеської області, напишіть. Насправді все так, як я говорю в цьому відео. Це важливо для нас і розуміння географії каналу. І все ж таки хочеться сказати, попри все, Одеса тримається і тримається неймовірно. Енергетики за лічені дні повернули світло сотням тисяч споживачів. З інших регіонів завезли генератори, воду, обладнання. Волонтери працюють без пауз і, як завжди, одеський гумор. Це, ви знаєте, як броня. Той самий жарт про те, що в Одесі здаються тільки квартири. Говорить більше, ніж 1000 пафосних слів.
До речі, друзі, якщо ви хочете підтримати не лише словом, під відео є можливість фінансово підтримати канал Newsroom. Частина цих коштів регулярно йде на важливі збори та допомогу. А тепер головне питання. Навіщо Росія це робить саме так і саме зараз? Відповідь проста і страшна водночас. Її мета не світло, її мета картинка. Перекриті дороги, роздратовані люди, пости про все пропало, розмови про бунт. Це класична тактика гібридної війни. Вдарити по цивільній інфраструктурі, викликати страждання, спровокувати внутрішню напругу, змусити владу боротися не з ворогом, а з наслідками. І саме тут Одеса цей сценарій ламає. Бо замість хаосу – взаємодопомога, замість паніки – витримка, замість розколу – солідарність. Але ціна цього колосальна. І тепер повертаємося до геополітики. Удар по портам – це удар не лише по Україні. Це удар по маршрутах, на яких заробляють і Туреччина, і Китай. Росія прекрасно це розуміє, але робить це свідомо. Що це означає? Що для Кремля насправді немає союзників. Є лише тимчасові інструменти. Коли потрібно тиснути, він тисне. Навіть якщо при цьому шкодить тим, хто формально його партнер. Це сигнал усьому світу. З Росією неможливо домовлятися про безпеку. Вона не гарантує нічого, навіть своїм. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Одеса проходить одне з найважчих випробувань за всю війну. Темрява, холод, виснаження, але не злам. Те, що люди виходять і говорять, це не слабкість, це форма виживання. Мета ворога не електрика, мета – наша воля. І саме тому підтримка одне одного зараз важливіша за будь-коли. Друзі, якщо вважаєте цю розмову важливою, поділіться цим відео у своїх соціальних мережах. Нехай більше людей розуміють, що насправді відбувається. І на завершення. Одеса, ми з вами. Вся країна з вами. Ми знаємо, як вам важко. І ми точно це переживемо. Я дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Бережіть себе і своїх близьких. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще, звичайно, не підписані. Ну і підтримайте, будь ласка, нас копійчиною. 5, 10, 50, 100, 200, 500 тисяч гривень. Повірте, друзі, кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе, бережіть своїх рідних і побачимось тут, на Ньюзрумі.